Вітаю вас! Чергове опитування, як бачите, проводила опитування моя любима соціологічна група «Рейтинг». Ну що любима, достовірно робить. І запитала українців, хочете ви євроспільноту чи ні? Дивимося на результати. Значить, 85% українців хочуть, щоб Україна вступила в євроспільноту. Але, є. Значить так, 4 проти. От бачите, 4 проти, так, є. 9 не буду голосувати, я не зрозумів, правда, що це таке, ніхто голосувати не вимагає. І 2% взагалі. Звертаю вашу увагу, звертаю, бачите, по регіонам. От захід, схід, так. Схід 80, 86, ну захід взагалі 90. Як бачите, ну страшенно хочуть євроспільноту. Молодці, да. Оце не дивіться. Це хлопцям робить нічого, вони запитали в українців, які зараз знаходяться в Європі, чи хочуть вони євроспільноту. Тут бачите, вийшло навіть трішки менше. 83. Але, чесно говоря, це таке опитування, ну, ладно, зарахував. Так, дійсно, сьогоднішній момент, ну, дуже багато українців хоче вступити в євроспільноту, і я впевнений, от впевнений, що якщо б, ну, провели зараз референдум, ну, просто в умов війни референдуми не проводять, то, да, не менше 8, ну, можливо було, можливо, навіть 90 було, що за вступ в євроспільноту, тому що референдум така, вона емоційна річ, і там буває так трошки чу-чу-чу-чу-чу-чу. Але! Якщо б, наприклад, соціологічна група «Рейтинг» задала, там є такі опитування, коли ну, беруть якісь речі і от питають, ну, щоб визначитись, як людина дійсно розуміє чи не розуміє. Ну, от, в деяких випадках буває, роблять такі опитування, коли задають по або відносно події, або відносно якогось товару конкретні запитання. Можливо, ви колись такі опитування приймали, вас питають, вам шампунь подобається? Говорю, да. А вони потім починають питати, там, колір, як він так, так далі. І ви починаєте відповідати, і тоді зрозуміло, про що ви говорите. Так я впевнений, що якщо вони б зробили опитування, поставили, ну, основні, якби, важелі, що таке євроспільнота, мімо кас, мімо Майдану, мімо все. Тобто, ну, було б настільки смішно, настільки дивно, що все, ну, скажімо, радикально відрізнялося від того, що тут писалось, говорилось і вказувалось. Чому? Тому. Дивіться, в Україні дійсно дуже багато українців хоче вступити в євроспільноту, але євроспільноти якої не існує. Я вам колись багато разів говорив, що це характерно не тільки для України, для багатьох країн світу. Формується міф. Да, ну, церква, рай, це ж міф, самі розумієте. Те ж саме, ну, то комунізм, міф, якщо ж на то, ви ж розумієте, що це ж фантазія. Те ж саме, і от у нас міф про євроспільноту. Я вам колись розповідав, що в Радянському Союзі був міф про Сполучені Штати Америки. Його постійно критикували, і радянські люди сформували міф про Сполучені Штати Америки і розповідали, фантазували, і розповідали про Сполучені Штати Америки. Ну, такої не було Сполучені Штати Америки. Ну, вона була, але була зовсім інша. Так що, да, таке існувало. А в Україні сформували. Сформували міф дуже великий. Причому частково сформували дійсно міф ті, які, ну, скажімо так, приїхали-уїхали, як туристи. Частково кум сказав, у нас дійсно дуже велика кількість людей, ну не була в Європі, кум сказав, про це да, от розповідає далі. І частково людей, які там працювали, але от, цікава ситуація. Спілкуюся з людиною. Він годину розповідає, як погано працювати в Польщі. Ну ні, в якому розумінні. І зарплата не така. І приходиться робити більше, ніж, ну там, план, тобто, фактично тобі треба брати додаткові часи, щоб більше заробити. І умови життя, оренда страшно дорога. І харчів нормальних немає, приходиться купувати чуть ли дешевше. І послуги страшенно дорогі, неможливо, ну, щоб така річ, що треба сходити до перукаря, ні, треба їхати в Україну, тому що там не приїзд. Ну, такі речі розповідають. Годину.
Тобто дві. Жалкується, розповідає. А, матюкає, звичайно, керівника поляка, що вони дурні, а ми ж тут працюємо. Всі, ну, це як завжди. Ну, саме. А потім годину розповідає, як погано в Україні, як добре в Європі. Я говорю, ти що сказався? Ти ж тільки що ж мені тут всю жилетку ізмочали, всю. Ото, да, але... Я говорю, так давай так. Ну, я ж не заперечу, в Україні теж є проблеми. Ну, ти ж тільки що всю жилетку мочали, що в Польщі погано, що тебе обшахраювали, не так заплатили, і тебе не цінують, і ти там самий основний працівник, а тебе взагалі заставили, що називається, працювати, ой, горе, яке горе, горе. А тут ти говориш, що в Україні погано. Так ти визначись, погано чи добре, так же не буває. Ні, ні, от погано, і там погано, а от я... Отож бо є. Міф. Хоча психологи говорять, що це правильно, люди повинні формувати міф. Так легше. Ну, рай, рай. Людина формує рай і живе, і, як би сказати, не боїться смерті. Добре, добре. Те ж саме євроспільнота. Я впевнений, що коли ми вступимо, а ми вступимо, не хвилюйтесь. Якраз відносно вступу, теж вступимо. Але коли ми вступимо, запам'ятайте мої слова. Коли будуть робити опитання, 85% буде говорити, не туди вступили. Бог світа. Мало того, буде дуже велике політичне таке крило у політичній партії, які будуть так звані євроскептики. Є, звертаю вашу увагу, в багатьох європейських країнах такі партії є. Не то, що є. Вони виходять, заходять в парламент, досягаються, так, да, так. Да. Ну, в Франції є, в Німеччині є, ну, таких монстрах. А вже я мовчу про Польщу, Чехію, ну, Угорщину ви знаєте, так. Да. Ні, це є такі. І дійсно ці політичні сили, вони якби, ну, вони, звичайно, спекулюють, ті, хто виходить із євроспільноти не планує, але про цьому спекулюють. У нас дійсно таке буде. Так що, да, така ситуація буде існувати. І дійсно, на сьогоднішній момент дуже багато хочуть вступити, а потім дуже багато захочуть виступити. Це факт. Це точно. Ну, перш за все, тому що, дивіться, євроспільнота, вона має свої переваги, як люба структура. Плюс-мінус, плюс-мінус. Не бувають такі плюси. А у нас мало то, що ми, як би сказати, плюси, ми їх фантазуємо. Я вже багато разів пояснював і говорив, що євроспільнота дороги не будує. Дороги будують ваші податки. Якщо ви сплачуєте податки і зарплати, будуть дороги. Ви скажете, що ж податки платити треба? Так. Да. Да. От будете ви платити от зарплату, будете отримувати по-білому? З усю зарплату платити податки, причому навіть більше, в Європі вони значно більше. І будуть дороги. А як ви думаєте? А нам дадуть, ні. Там дійсно є фінансування, але це софінансування, тобто частина тут. Друга ситуація. Ой, там, хлопці, там ціни страшенно високі. До неймовірності високі ціни. І та обставина, що і в наших магазинах є продаж товарів по зниженим цінам. В гіпермаркетах це традиційно. І да, ви приходите, ой, да, можна купити молоко, дешевше. Ви на упаковці читали, що написано? Ні? Почитай. Воно дешевше. А тут а чи дорожче? Дорожче. І це така ситуація. Ну, дивіться, ще така маленька нюанс. Ну, не хочу лякати, але коли Україна вступить в євроспільноту, не буде такого поняття, як продати домашнє молоко. Заборонено. Ну, на сьогоднішній момент, ви знаєте, на базарах продають там домашнє там, молоко, яйця, що там, сир, сметану. А це буде не просто не можна, заборонено. От якщо людина буде продавати, буде штраф. Причому штраф буде, ну так, 1200. Ні, я не жартую. Я просто розповідаю, що таке Європа. Ну там вважається так, що якщо людина вирощує, ну, де, у вас є ділянка, ви вирощуєте овочі, фрукти, молоко, нема проблем самі. Ні, самі, будь ласка. Ну, ви у вас є молоко, ви самі п'єте. Без проблем. Продати не можна. Якщо хочете продати, виключно. Ферма, санітарні врачі, ветеринари, ой Боже, да, така система. І для нас, а що буде? Так не буде, обов'язково буде. Тому що це от, це є сіро. Дуже як пояснюю, тому що розумієте, ці не буде неякісної продукції. Буде тільки фермерська, буде перевірена, буде чітка. То, все хоче. От так от воно працює. Ну, знов таки ситуація, те ще багато разів. Спрощень цим не буде.
Тому що, розумієте, сама логіка євроспільноти передбачає, що всі платять податки. Ну, оцей, причому високі податки. І це вважається, якби така риса європейського ринку. Основна, що податки надмірно високі, дуже сильний фіскальний тиск, тобто не платити не можна. Навіть принцип використовується такий, що якщо ви заплатили, але податківець вважає, що ви мало заплатили, все вас оштрафує. І це є основа. Да, ціни великі. Тому коли говорить, там ціни, як може бути ціни менше, якщо податки вищі? Так відбуває. Контрабаса не буде. Да. Ні, буде, але менше. Це факт. Але в той же самий момент дійсно роботодавець буде боятися платити вам зарплату по мерті. Ну, штрафує дуже сильно. І тому будуть платити вам зарплату по-білому, ну, звичайно, будуть податки отримувати. Хоча, дійсно, зарплата буде вища, ніж зараз, не заперечую. Да, якщо ми вступимо в євроспільноту, то не зразу, а з часом зарплата зросте. Чому? Тому що зростуть тарифи, зростуть ціни, і роботодавець не зможе найняти працівника на таку низьку зарплату, як зараз. Просто не зможе. Ну, розумієте, така ситуація. Любий роботодавець, він, коли наймає, він говорить, я хочу взяти. І приходить працівник, а він говорить, я тобі буду платити 1000 гривень. А він скаже, ні за що. Правильно? Правильно. О. А я буду платити тобі 10 000. О, вже домовились. Це так працює. Тому ці розмови, що роботодавець може платити любу зарплату, ні. Він платить ту зарплату, яка відповідає цінам. Тобто, якщо він запропонує вам 1000 гривень, він ніколи не... Нікого. Він може скільки завгодно давати об'яви, але не знайде ні одного працівника на 1000 гривень. А на 10 тисяч знайде. Розумієте? Отак воно працює. І тому, так, да, ціни підняли, задерли. І тоді роботодавець розуміє, на 10 тисяч він ніколи знайти не може, тому що ціни дуже високі. Європа ж. За що? І тоді він говорить, я буду платити 20. На 20 є. А на 10 не може. Отак воно працює. Тому що, я говорю, от, нерозуміння, як воно працює, дуже часто так показано. І ти говориш, хвилинку, так що ж, виходить, такі високі ціни, висока зарплата? Да. Ну я багато разів говорив, що вся Європа живе в борг. І там дійсно дуже багато населення, ну, у нас взагалі це дуже мало. Є показник такий, споживчі кредити до ВВП. У нас дуже низький показник. В Європі це дуже високий. Ну, в розвинутих країнах там більше половини ВВП, ну, якщо взяти споживчі кредити, споживчі кредити це кредити на карточку. Так от дивіться, якщо ми беремо Німеччину, цей показник більше 60%. Франція там майже 80%. Дуже великий в Сполучених Америки. Ну, ладно, там ще більше. У нас 12%. Тут мізер. Польща значно навіть більше. І тому дійсно, як коли ми вступимо в євроспільноту, ви отримаєте велику зарплату, сплачуєте великі податки, у вас дуже високі ціни, і ви постійно користуєтесь споживчим кредитом. І це добре. Банківська система розвивається. Ви постійно в боргах, працюєте, завжди думаєте, як погасити ці кредити. Тим паче звертаю вашу увагу, що колектори будуть працювати більш жорстко. Будете завжди хвилюватися за кредитну історію. І не бігаєте на Майдан. Так, я не жартую. Чому на Майдани бігають? Тому що ну, грошки є, тому що можна було подурачитися. А тоді ні. Ну дійсно, в Польщі який може бути Майдан? Людина боїться за роботу. Тому що побіжить на Майдан, звільнить. А кредит як погашати? Ану швиденько на роботу. Хватить, помайданічали. Працюй. Ні, ну дійсно, так воно працює. Чому дійсно в Європі зараз ну, Майдан не може зробити? Люди, тому що люди, людина постійно хвилюється, от отримує зарплату і більш половини зарплати йде на погашення кредитів, але без цього жити не можна. Ну без кредитів не можна, тому що будинок або квартира в кредит, автівка в кредит. Меблі в кредит, побутова техніка в кредит, ну харчі і ті ж в кредит. Розумієте? Оце життя в Європі, це справжнє європейське життя. Коли людина думає, ага, треба ж тепер якось краще працювати, може ще якусь роботу знайти, щоб більше заробити, щоб швидше з кредитом розрахувати. О, оце європейський підхід. Оце правильно. От так треба, щоб робив як проклятий. Тоді ти більше заробляєш. Більше сплачуєш податки, більше податки отримує бюджет, місцева влада. О, побудувало вам дорогу. Що ви ще хотіли? А, зрозумів, що. А як ти думав? Ага, наївне, да. А так воно працює. Так що, да, на сьогоднішній момент, ну, як бачите,
Все красиво, вступаємо в євроспільноту. А потім будемо матюкатися. Але спочатку треба вступити. Це факт. Ні, це не значить, що ми не повинні вступати. Ні, повинні. Тому що, я багато разів говорю, євроспільнот – це дуже великий ринок. Для великого бізнесу це дуже добре. Тому що основна мета вступу в євроспільноти, щоб наші українські олігархи стали міжнародні транснаціональні корпорації. І стануть. Помніть моє слово. Дійсно будуть наші олігархи, ну не всі. Хтось розориться, хтось стане дійсно транснаціональним. І от це дійсно заради цього варто. Це буде дуже круто. Така міць. Українські аграрні або промислові корпорації транснаціональні. Оце сила. Да. Так що, вступаємо в Європу. В Європі добре, а в Україні дуже погано. Ні, дуже погано. Я погоджуюсь повністю. От в Європі значно краще.